Це не просто страва, це пам'ятка столичної кулінарії. Як приготувати вдома сосиску в тісті по-київськи, розкаже Даша Малахова. Доброго ранку! Це чудовий час в Києві. Спеціально для цього ми підготували наші київські страви. Розпочинаємо із київської перепічки. За два десятки років існування київська перепічка завоювала право називатися одним з символів столиці України. Улюблену їжу кількох поколінь студентів з початку 80-х років продають у невеликому віконці на перехресті Хрещатика та Богдана Хмельницького. Місцеві кухарі кажуть, що їхній секрет у незмінній рецептурі. Сосиска у дріжджовому тісті смажена у фритюрі. Змінилася лише ціна. Колись київська перепічка коштувала всього 22 копійки. Взагалі-то цю страву готують зовсім по-іншому, але я хочу вам показати, як можна приготувати київську перепічку вдома. Ось гарне, але із магазину, листове дріжджове тісто. Мені треба вирізати із нього ось такі смужечки. І тепер загортаю сосиски. Дуже важливо, щоб наші сосиски дуже гарно очищувалися. Дуже добре зверху загортаю, ось. До речі, таку страву готують і в Англії, і у Франції. Дуже люблять загортати вже сосиски в тісто. І можна вважати, що Київ – європейська столиця тільки тому, що в нас також є київська перепічка. Змащую жовтком. В олії смажити не буду, а пропоную вам присмажити у духовці. І кунжут. Дуже скоро на Євро вже до Києва приїдуть наші іноземні гості. І ви зможете для своїх друзів приготувати київську перепічку власного виробництва. Звичайно ж, спорт і подорожі – це чудово, але через пару секунд силою телебачення все буде готово. Так, і здається, моя київська перепічка готова. Залишається тільки зробити собі смачної київської кави. Річ у тім, що в Києві всі просто обожнюють пити каву. А ось готується вона дуже просто. Вам знадобиться тільки у склянку або улюблене горнятко насипати кави. Я беру 2 ложки кави і залити окропом. До речі, завдяки термопоту тут постійна температура. І зараз вона 90 градусів, ідеальна для приготування кави. І залишається накрити. Все. Через пару хвилин в мене буде чудова київська перепічка та київська кава, яку жителі Києва називають по-польськи. Хоча всі п'ють таку каву в Києві. Ну ось, здається, і можна розпочинати мій київський ранок. А вам бажаю смачного життя, солодкого майбутнього. Побачимося в ефірі щасливого ранкового київського Інтера. Па-па, до зустрічі!